психологічний настрій тісно пов'язаний з фізичним здоров'ям. Спробуйте починати свій день з надихаючих думок про приємні події в минулому і передчутті таких у майбутньому. Заплануйте на цей день маленьку подію, яка обов'язково принесе вам задоволення. Наприклад, це може бути смачна кава в улюбленій кав'ярні, читання цікавої книги, перегляд довгоочікуваного фільму, спілкування з природою, розмова по душах. Позитивне мислення зміцнює імунітет. Нехай у вас увійде в звичку не зациклюватися на невдачах, а витягувати з них правильні уроки. Плануйте свій день. Часто ми їмо на ходу, годинами засиджуємося за комп'ютером, не досипаємо саме через неправильний розподіл свого часу. Якщо не спланувати свій день, за вас це зроблять інші люди і обставини. Коли звикнете планувати свій день і керувати часом, то завжди буде час на повноцінний прийом їжі, сон, відпочинок. Крім того, контрольна ситуація дозволить уникати стресів.